Я б зауважив, що в першу чергу від того виграють якраз громадяни сучасної Російської Федерації. Тому що та система і та держава, яка є, в першу чергу, да, ну, крім українців зараз, на жаль, да, крім мічкерійців, які це дізналися, крім грузинів, молдаван, але в першу чергу вона паразитує і знищує населення і можливості громадян Російської Федерації. Економічні, соціальні, а з початком війни і, ну, просто екзистенційні. Да, тому що мова йде про знищення цих людей, викидають як м'ясо, про ізоляцію економічну, соціальну, неможливість виїхати за кордон. Більш того, навіть з точки зору економіки, той апарат управління, який навіть був більш-менш, ну, більш-менш ефективним в кінці 90-х, на початку 2000-х в Росії, да, тому що не тільки коли нафта почала зростати, але там були, ну, там школа Гайдая була, да, там була так звані ці системні ліберали, Кудрін, Греф, тобто вони більш-менш економіку розуміли. Зараз і з цим відбулася деградація. Тобто Росія катастрофічно з кожним днем все ще більше відстає, віддаляється від цивілізованого світу. Тому для фактично всіх регіонів і народів майбутніх постросійської держави рівень життя в них буде вищим, ніж є сьогодні. Втратить і програє тільки ті, хто номенклатура, ті, хто сидять на ренті, і хто займається викачуванням ресурсів з цих регіонів колонії народів для того, щоб перетворювати їх на там яхти і віли на Лазуровому побережжі або британські футбольні клуби. Тому що без цього неефективної імперського управління Московією і навіть самій Москві більшість людей почне жити краще, тому що рентна економіка, вона неефективна, да? Вона там максимально залежна від зовнішньої ціни ресурсів, а коли вони падають, і, як показує досвід, да, там, то саме падіння Радянського Союзу, це призводить до повного колапсу. Ця голландська хвороба, вона є негативною навіть для метрополії. І тут по економічному факту, тут окрема кожна історія з кожним регіоном буде, але знов-таки для усіх них це буде краще, тому що менеджмент інституції, да, якість управління є вкрай низьким. І коли також, це також одне з кліше імперської пропаганди, що якщо ви не будете частиною Російської Федерації, ви будете економічно неспроможні, бо ви на дотації. Як це працює? Да? Це має два виміри. Перше, відповідно до тої статистики, яку подають ці імперські статистичні органи, дотаційними в Російській Федерації зараз є навіть такі регіони, як Саха. Тобто Саха – це мільйон, це республіка на 3 мільйони квадратних кілометрів. Їх живе трошки менше мільйону людей, яких експортується. Це алмази, золото, нафта, все, що хочеш. І він є по російській статистиці дотаційним. А чому він є дотаційним? Він не є, ну, там, де-факто дотаційним. Просто компанії, які здійснюють видобуток цих ресурсів і економічну діяльність, мають реєстрацію в Москві. І таким чином цей регіон типу дотаційний, а Москва типу регіон реципієнт, хоча так не є, тому що не ту кількість населення і ту кількість реально продукції, яка генерується в Саха, її валовий продукт, я ж кажу, плюс-мінус був би як у Катара на одиницю людини. З Дагестаном, наприклад, які часто наводять як неспроможний до незалежності регіон, тому що він на дотаціях Москви, інша історія. Там вся проблема в неефективному менеджменті, бо керують ним не люди, зацікавлені в розвитку Дагестану і його економіки, а керують ставленики Москви, які зацікавлені викачувати ресурси, тримати населення бідним, не інвестувати в там активи, в реально добробут, тому що їх сьогодні поставили, завтра перевели в іншу частину імперії. Дагестан, як незалежна держава, маючи туристи потенціал, можливість стати транспортним хабом для транспортування вуглеводнів Центральної Азії в Європу, да, по цьому через Каспійському, Чорноморському коридору. Маючи потенціал населення внутрішнього ринку, маючи економічне гарне розташування між там Туреччиною, Іраном, Азербайджаном і майбутніми там Україною, постросійського простору, цілком може бути ефективною незалежною державою. Те саме там говорили про колапс Югославії, да? Ну, про те, що там в кращому випадку тільки Словенія зможе економічно бути успішною і так далі. Але коли Югославія розпалась, то всі держави живуть краще, ніж коли вони були разом. І не тільки Словенія, але й Хорватія, але й Македонія.
Відповідно, це залежить від якості управління інституцій. Якщо це буде незалежна держава, то люди, які там будуть жити, будуть зацікавлені в успіху економічному цієї держави. Відповідно, її рівень життя зросте. Це та сама проблема з Радянським Союзом. Коли вважають, що розвал Радянського Союзу погіршив, і пропаганда цим же спекулює, як в Росії, так і в Україні. Ці ностальгічні настрої, вони ж говорили, що дивіться, да, там Радянський Союз, було ж хорошо, все ж хорошо жили, от стали незалежними і живуть плохо. Але тут же ж послідовність порушена. Радянський Союз розпався, тому що він дійшов до економічного колапсу, і тому він розпався. І тоді почалась незалежність і відхід від дна поступово. Бо проблеми і весь падіння ВВП, дефіцит бюджету, інфляція – це все не спадок Радянського Союзу, це все реальність економіки Радянського Союзу там, з 88-го по 91-й рік. А причини цього закладені в тому, в ті рентні ресурсні голці, коли Брежнєв, да, і за сприяння країн Західної Європи посадив на нафтогазову голку Радянський Союз. І збільшився його залежність від експортної виручки. І те саме зараз є в Росії в ще гірших форматах, ніж Радянський Союз, тому що Радянський Союз все рівно в більшій мірі був автократичною державою, да? Тобто більш самостійно незалежною. У Російської Федерації немає навіть такого запасу. Тому та людина, котра це пише, чи ті люди, які пишуть, я б з ними вів розмову, діалог, пояснюючи, окей, давайте представимо, що там ваша область чи ваш район стали незалежними. Чому ви маєте жити гірше, ніж ви зараз живете як колонії Москви? І поступово, ну, тут потрібно справді говорити по суті, і, наприклад, там я, деякі мої колеги, представники рухів незалежних держав і регіонів, володіють цим фактажем. Да? І ми спілкуємось, переконуємо, і в процесі розмови люди розуміють, що Санкт-Петербург, якщо буде незалежною Інгрією, буде жити набагато краще, ніж зараз. Тому що це історично, культурно, природня часть східний фланг Ганзи, інтегрований в Балтійський, там, скандинавський простір, який зможе перетворитися на умовний такий собі Балтійський Сінгапур. Нічого це не обмежує. Да? Там, а Кенінсберг, тобто Балтійська майбутня республіка, те, що росіяни зараз називають Калінінградська область, може бути спокійно четвертою Балтійською республікою, поряд там, з Литвою, Латвією, Естонією, частиною ЄС і НАТО, транспортним хабом, де буде так само розвиватися туризм. Люди їдять, зараз мільйони людей їздять в Гданськ, в Клайпеду, да? Але не їдуть в Калінінград. А Кенінсберг має, ну, так само дуже багату історію. Тут все залежить від управління територіями і від якості менеджменту.